Від іграшок конструкторів до новорічних марок сьогодення. В обласному краєзнавчому музеї розгорнута виставка новорічних листівок та ялинкових прикрас. Частиною цієї виставки є листівки, самі іграшки і фотографії, які нам надали мешканці нашого міста, завітавши до нас в музей. У нас було таке прохання до мешканців міста. Співробітники нашого музею збирали іграшки, і частина іграшок і листівок зберігається у фондах нашого музею. Найдавніша листівка експозиції датована 1941 роком, а загалом їх тут близько півтори сотні. На новорічних картках радянської пори часто зображувалися пейзажі, звірі, герої мультфільмів, казкові персонажі. Щодо іграшок, на виставці їх майже три сотні. Від найдавніших – стеклярусів або іграшок-конструкторів до сучасних. Нам іграшки дарували музей, передавали місцеві мешканці, тому що купували нові, а старі, якщо були ціли, ну, взагалі ви розумієте, що іграшка, вона скляна була зазвичай і недовго тривала. І якщо залишалися ще цілими іграшки, але вже вони не використовувалися у прикрасі, то їх десь так, щоб то передавали до нас, до музею. За оформленням новорічних оздоб можна простежити за модою різних часів. До прикладу, на виготовлення іграшок у вигляді кукурудзи, очевидно, вплинула її популярність за доби Микити Хрущова. Також значна частина прикрас присвячена темі виходу людини в космос. Це і листівки, і гірлянди у формі ракет, планет, сонця та місяця. А ще іграшки, у яких певні виїмки нагадують ілюмінатори. Чимало експонатів мають форму фруктів та ягід. Один з найдавніших – скляний лимон. До речі, перша скляна іграшка з'явилась в Німеччині, тому що був не урожай яблук, а було прийнято прикрашати фруктами дерева. І до Нового року не було стільки фруктів, щоб прикрасти дерева. І першими складови саме у Німеччині видали кульки. І оці от кулі були дуже популярними. За перший рік їх розкупили, вони сподобались людям. Популярними в Радянському Союзі були так звані іграшки на прищепках. Вони також представлені на новорічній виставці музею. Окремий розділ – старі фотографії із зображенням, зокрема, новорічних ранків. Триватиме експозиція ще три тижні, тож працівники обласного краєзнавчого музею запрошують усіх краян поринути в казкове минуле та дізнатися більше про атрибути, без яких неможливо уявити свято Нового року.